В одному з тирів Тернополя ветеран російсько-української війни Роман Мельник вчить цивільних, як користуватися автоматом. 17 чоловіків і жінок вчаться порядку дій перед пострілом і як правильно тримати автомат. Коли ви кудись йдете на якусь роботу з автоматом, то понятно, що треба, щоб він був у вас в позиції готовності. Тобто, що ви з цієї позиції саме швидко можете його виставити і на прицілювання будь-яке, і там перехід у вас буде там на коліно, лежачи, любі перехідні положення, чи просто кудись втікати, чи бігти, чи швидко рухатися. Тож з ним отак зручно. Один із етапів двогодинного навчання – прицілювання. Це робить тернополянка Лідія Оленюк. Була на стрільбах, але хотіла ще раз переконатися в тому. Ну, додаткові якісь такі навики, я думаю, вони нікому не завадять. Тернополянка Анастасія Скокова каже, раніше зброї в руках не тримала. Я хочу почувати себе в безпеці і знати, що я можу себе захистити, якщо доведеться, то й свою родину. Під час тренінгу поводження зі зброєю стрільби не передбачені, каже ветеран російсько-української війни Роман Мельник. До першого пострілу ще треба дожити. Це мають бути твердо правильні тренування, навчання, холостіння, це називається військовими термінами, щоб набути нових навичок, знань і вмінь, і тільки тоді доходити до першого пострілу, щоб випадково не наробити біди комусь, хто поряд, або самому собі. Ці заняття в Тернополі організував Центр готовності цивільних, розповів координатор центру Олександр Кикта. За його словами, зареєструватися на навчання можна було за донат на ЗСУ. У нас немає фіксованої суми, тобто ми завжди формулюємо, що це донат вільного внеску, і суми дуже сильно варіюються. Наприклад, на це навчання, можу сказати, було 15 гривень найменша сума, більше там поза 1000 гривень. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.